Привіт всім! Так, що не відео, то нова шляпка. В тебе їх, напевно, дуже багато. Ну, як багато? Ну, так, не дуже. Не так, як хотілося би. Бо мені дуже вони подобаються, я дуже люблю шляпки. І мені ще хочеться різні куплячі. Хочеться червону красиву, чорну красиву. Дуже багато ще хочеться. Ще хочеться осінні-весінні якісь такі цікаві. Ну, тоді почнемо. Так, отака біла чоловіча. Ну, ви всі бачили на відео. От. Потім отака. Я коли вже робила обзор, тільки музикальний такий. Ну, в мене просто ще трошки додалося шляпок після обзору. От така, з жемчужинами, так це, де бантик там зад, так, ось все, такими з камушками, жемчужинами, так, ось така біла, теж назад, ну, штук я не рахувала, треба буде порахувати, а у кого є якісь увлічення, хто що любить колекціонувати? Може, хтось ще любить щось колекціонувати. Ось така. Бо мені сподобали шляпки. І хочеться ще і ще і ще купляти. Так. Ось така. Це я буду довго вам записувати це відео. Так, ось така з буквами золотими. Така, чорна, оп, така, дама, дама-реклама, так, така, ну ви вже на відео все бачили, я ж частенько на відео надягаю шляпки, так, щоб хватило ще времени їх потім порахувати. Наверное, не вистачить. Так. Чорна чоловіча. Оп. Так. На голові. Я упала сама, свала, тормозила головою. От. Так. Ще дві шляпки і время. Опа. І ще одна. І опа. Все. Скільки штук не вистачить часу, вам сказати.